дорогі восьмикласники! Мене звати Курлянцева Ольга Провівна, і я запрошую вас на урок української літератури. Тема нашого уроку – Андрій Малишко, поет-лірик від Бога. Андрій Малишко, поет-лірик від Бога. Його голос то ніжний і схвильований, як перші слова кохання, то гнівний, сповнений пристрасті вибухової сили, не можна сплутати з чиїмось іншим. Його поезія чарує глибокою поетичною самобутністю, власним баченням світу, органічним єдинокорінням з народно-поетичною творчістю, інтимним тоном звучання, навіть коли він говорить про світові загальнолюдські проблеми. А ще пісенністю своєї лірики, тим, що кожен її рядок бринить за камертоном української народної пісні. Народився Андрій Малишко в селищі Обухові, нині міста Київської області, у родині Шевця. Був найменшим серед 11 дітей. «Сім'я наша, – писав пізніше поет в автобіографії, – була велика, 11 дітей, та батько з матір'ю та старенька бабуся». Щоб прогодувати 11 дітей, батько не лише займався шевцюванням, а й в особливо тяжкі роки ходив на заробітки в південній області України. Дитинство майбутнього поета було таким же, як і у багатьох тисяч бідняцьких дітей у ті роки. З перекинутою за спину полотняною торбою, з книжками хлопчик бігав до сільської семирічки. Дитинство Малишка було коротким. В 1927 році він закінчує семирічку і вступає до Київського медтехнікуму. Та не медицина була його покликанням. Юнака владно кликало живе слово – поезія. Тож і стає він студентом Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Вступний іспит з літератури приймав у Андрія Малишка Микола Зеров, який одразу ж помітив у нього літературні здібності і не тільки допоміг йому переступити всі інші пороги, але й представив його згодом своїм товаришам. Наприкінці 30-х років у творчості поета з'являються і поступово наростають тривожні мотиви, пов'язані з думкою про можливість війни. Невдовзі загриміли розриви фашистських бомб над мирними оселями. Почалася Велика Вітчизняна війна. Одіває сіру шинель і поет Андрій Малишко. Понад 2 роки працює він військовим кореспондентом у фронтових газетах «Красна армія», «За честь Батьківщини», в партизанській газеті «За радянську Україну». Після війни працював відповідальним редактором журналу «Дніпро», депутат Верховної Ради 3-го та 4-го скликань. У 1930 році Андрій Малишко надрукував перші вірші в журналі «Молодий більшовик» та «Глобус». Протягом 1935-40 років він видавав збірки «Батьківщина», «Лірика», «З книги життя», «Жайворонки» та інші. У 1941-44 роках поет служив військовим кореспондентом, де виступав і як поет, і як публіцист. Видав 7 збірок поезій – «До бою вставайте», «Україна моя», «Полонянко» та інші. Героїко-трагічний пафос циклу з 5 віршів «Україна моя», написаного 1941 року, передавав щирий особистий біль за рідну землю, віру в її визволення. За поему «Прометей» Малишко отримав у 1947 році сталінську премію. У 1950 році з'явилась збірка «За синім морем», написана після відвідин поетом Канади та США разом з групою діячів культури. Наступного року він отримав за неї сталінську премію. Протягом 1961-70 років вийшли збірки «Листи на світанні», «Прозорість», «Дорога під яворами», «Рута»,
«Синій літопис, серпень душі моєї». Написав текст пісень до фільмів «Макарний чай», «Богдан Хмельницький», «Роки молодії», «Щедре літо», «Долина синіх скель», «Лілея», «Таврія», «Абітурієнтка». Автор сценаріїв кінокартин «Навіки з російським народом», «Квітуча Україна», «Ми з України». Мешкав у Києві в будинку письменників, де йому встановлено пам'ятну дошку. Останні 15 років свого життя поет прожив у шлюбі з відомою поетесою Любов'ю Забаштою. Про свою дружину він писав: «Ти прийшла у дні погожі, хай без цвіту й солов'я, стала в серці насторожі, як провісниця моя. Освітила кожен кутик, кожну рисочку чола, медяного хмелю жмуток біля серця заплела». Його премії та нагороди: Сталінська премія за збірку «Лірика» та поему «Прометей», Сталінська премія за збірку «За синім морем», Шевченківська премія за збірку «Далекі орбіти», Державна премія за збірку «Дорога під Яворами», нагороджений двома орденами Леніна, іншими орденами, а також медалями. Ліризм поезії Андрія Малишка. Кожен з поетів мріє, щоб хоч один з його віршів отримав музичні крила, ставши популярною піснею. Малишкові ж птахи пісні стали народними і майорять високо-високо і сьогодні. Новий і чи не найбільш продуктивний етап у творчості поета починається з середини 50-х років. У збірці, що записано мною, містяться тексти відомих пісень. «Знову цвітуть каштани», «Пісня про Київ», «Як на дальнім небосхилі». А у збірці «Серце моєї матері» – пісня про рушник, «Ми підем, де трави похилі». У збірці «Полудень віку» – вчителька. Ці поезії стали народними піснями. Після війни поет познайомився з братами-композиторами Майбородами – Платоном та Георгієм. Творча співпраця з Платоном Майбородою дала плідні результати. З'явилося кілька прекрасних пісень. Згодом товаришування поета і композитора переросло у творче побратимство на все життя. Пісня про рушник – сповідь, спогад ліричного героя, у якій матір дарує синові рушник, вишитий як символ життєвої дороги. Рушник пов'язаний із життєвою долею ліричного героя і з образом його матері. Цей образ – символ чистоти і любові, матері-берегині, яка дала життя, формувала почуття, творила людину. Ліричний герой поезії з великою теплотою згадує свою матір. За 8 днів до смерті, 8 лютого 1970 року, Андрій Малишко створив останній із віршів «Чому сказати, сам не знаю». Ним автор прощався з Україною і всім для нього найдорожчим. А музику до цього твору також написав Платон Майборода. Помер Андрій Самійлович Малишка 17 лютого 1970 року. Йому було 57 літ, і його скроні, як і його останні вірші, були молодими. Смерть його сприйнялась як несправедлива, глибоко трагічна для української літератури подія. Підводячи підсумки нашого уроку, я хочу зазначити, що сьогодні на уроці ми з вами познайомились з біографією Андрія Малишка, визначили роль поета в історії української літератури і особливості його художнього стилю. Щоб краще відчути милозвучність творчості Андрія Малишка, я вам раджу ближче познайомитись з його творчістю, прочитавши його неповторні поезії. А ми з вами закінчуємо наш урок. Я вам дякую за увагу. До нової зустрічі!